Суха спекотна погода продовжує сприяти виникненню пожеж. З початку жнив в Україні сталося 32 пожежі, які знищили понад 100 гектарів зернових культур. Що стосується Тернопільської області, лише за останні два тижні маємо дві великих пожежі. Це Борщівський район, на одному з полів агрохолдингу «Мрія» виникла пожежа зернових культур. Знищено посіви на площі близько 20 гектарів. А також Шумський район, село Шумбар, останні вихідні виникла пожежа. На полі вогнем знищено більше 30 гектарів. Основними причинами виникнення пожеж під час жнив є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації машин та агрегатів, випалювання стерні. Рятувальники наголошують, категорично забороняється палити стерню та пожнивні залишки, розпалювати багаття, застосовувати будь-який відкритий вогонь на хлібних полях і поблизу, а також на зернотоках, заготівельних пунктах, елеваторах, поруч із стогами соломи і сіна. Вогнеборці вкотре застерігають усіх, хто працює на полях, бути особливо уважними з вогнем, а сільгоспвиробників просять ретельно стежити за станом техніки, яка працює на жнивах. Управління Держслужби України з надзвичайної ситуації звертається до всіх, від кого залежить безпека жниної компанії, неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки.